Кардиологические больные, которые к нам поступают с инфарктами из области, из города, будут теперь частично обследоваться здесь, потому что здесь можно провести повноцінне обслідування кардіологічних болів. Новий томограф, який презентували в Харківській обласній клінічній лікарні, дозволяє обстежити не тільки органи, а й судини. Лікарі наголошують, що апарат дасть можливість їм робити те, що раніше в лікарні було недоступним. На томографі будуть проводити обстеження пацієнтам із серцево-судинними захворюваннями, проблемами шлунково-кишкового тракту тощо. Придбали устаткування за 26 мільйонів гривень. Был закуплен 128-срезовый компьютерный томограф, который является одним из самых современных в Украине. И могу сказать, что по количеству и набору функций подобный томограф есть только в Киеве. И эта функция будет доступна каждому больному при предписании врача бесплатно. У медзакладі інформують, что за допомогою цього обладнання будуть проводити в середньому близько 25 обстежень щодня. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.